У Словаччині угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана відправили у слід за російським кораблем через політику, що грає на руку російському диктатору. Так, у своєму дописі у Фейсбуці міністр закордонних справ Словаччини Ростислав Качер прокоментував позицію пана Орбана. Глава словацького відомства стверджує, що військова допомога Україні є морально правильною, оскільки росіяни вдерлися в нашу державу і вбивають мирних жителів. Він наголосив, що Євросоюз єдиний допомозі Києву, лише Угорщина тримається осторонь.